В автосалоні Trade Motors надходження, зокрема, це Acura 2012 року випуску, 1.5, гібрид в гарному чорному кольорі, на оригінальному колесі, на автоматичній коробці передач. Чорно на чорному, все в антихромі, притоновані фари дуже стильно виглядає. По салону маємо гарний доглянутий шкіряний салон автомобіля з люком, електрорегулювання присутні, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал присутні, в режимі руху виконаної їзди, також включення стабілізації, датчики світла, протитуманні фари, підрульові пелюсточки, також датчики дощу, світла, мультимедійне, шкіряне, дуже приємне до кермо, управління мультимедією, круїз-контролем, звичайно, аналогова приборна панелечка, мультимедіа, навігація, все тут присутнє. Двозонний клімат-контроль з підігрівчиками, переднє сидіння автоматично, коробочка передач. Дуже гарне авто, яке вартує вашої уваги. Адреса вулиця Паласенка, 8, автосалон Trade Motors. Ця Acura чекає саме на вас.